А в рядах нацгвардейцев задержали шпионку. Ее фамилия Родионова, и она работала на складе. Об этом сообщают в СБУ. Известно, что российские спецслужбы завербовали военнослужащую в 2016 году, когда она ездила в Россию в гости к сестре. За это время Родионова успела передать в РФ немало секретных документов. Кроме того, СБУ предотвратила теракт на железнодорожном вокзале Мариуполя. Задержаны двое граждан Украины. Они планировали совершить серию атак, и железнодорожный узел был лишь только первой целью. Жертвами должны были стать пассажиры поезда Мариуполь-Киев. По данным СБУ, исполнителям обещали от 3 до 5 тысяч долларов вознаграждения. Організатором диверсійної групи став відомий нам ще з 2014 року бойовик ДНР Дмитро Забуцький. Саме він відповідав за цю операцію. Отримав завдання підібрати диверсійну групу з числа знайомих, які мешкають на підконтрольній українській владі території. За задумом російських спецслужб, теракти мали провести до дестабілізації ситуації як в самому Маріуполі, так би мовити, в зоні АТО, і по всій території України.